Доброго дня! З вами на зв'язку Скьольд Скефсон. І сьогодні ми проводимо довгоочікуваний розіграш, який я анонсував в одному із відео ще наприкінці березня. Думаю, що багато із вас вже зачекалися. І якраз сьогодні все станеться нарешті. Але перш ніж ми будемо обирати переможця, спочатку покажу вам, як все буде відбуватися. Думаю, серед моїх глядачів є айтівці, які не дадуть збрехати, що все пройшло чесно і правильно. Отже, швидке пояснення. У мене є масив усіх учасників, тобто всіх, хто задонатив суму якусь. Цей масив я вам не покажу, тому що там є персональні дані, є контакти цих людей. Далі в нас є клас лотерея, куди ось ми передаємо власне цей масив учасників, а також ще деякі додаткові дані. Серед них нас найбільше цікавлять ось ці дані. Це, по-перше, вартість одного умовного білета лотерейного. Як я казав, один лотерейний білет коштує 50 гривень умовно. Далі курс долара на момент зйомки, курс євро, а також кількість потенційних переможців. Про це я скажу трошки пізніше. Ну і в самому класі лотерея нас цікавить перш за все ось цей метод, де ми розбиваємо кожен донат кожного учасника на окремі лотерейні квитки по 50 гривень з урахуванням курсу, якщо донат був у доларах або в євро. Далі нас цікавить також ось ця функція, де ми отримуємо масив рандомно перемішаних умовних білетів. Тобто усі білети перед тим, як ми будемо обирати переможців, будуть рандомним чином перемішані. За створення цього масиву відповідає ось цей метод. Ось цей, власне, за перемішування відповідає ця функція Shuffle Tickets. І також, звичайно, нас цікавить ось цей метод, який дозволяє випадковим чином обрати переможця та ще 9 додаткових кандидатів. І врешті ми виводимо переможців і кандидатів на екран, починаючи з останнього. Тобто перший головний переможець буде виведений останнім на екран. Ось цей метод. Отже, я при вас запускаю цей код, щоб не було нічого підмонтовано. І подивимося, хто виграє. Отже, ось це наша лотерея Скьольда. Тут ви можете бачити ваші лотерейні квитки, перемішані випадковим чином. Навіть за кольором можна подивитися, як вони перемішані. Я зараз запущу вниз, щоб ви подивилися взагалі, скільки ви задонатили, умовно кажучи. Власне, я вам дуже вдячний. Сума, яку нам вдалося зібрати, її майже достатньо для операції. Моя близька людина готується зараз до операції. Того, що не вистачало, я вже сам докладу. Але без вашої допомоги я б не знав би, що робити. Я прям дуже вдячний вам за це. Як бачите, квитків багато. Всього було придбано 952 умовних білети. Ось список учасників. Ви можете тут знайти своє ім'я, якщо ви брали участь в розіграші. Зараз прогортаю його. Дуже вам дякую за вашу участь. Особливо хотів би подякувати топ-донатерам, тобто людям, які купили найбільшу кількість білетів. Це людина, контакт якої починається з Овіталій, придбав 236 білетів. Також Євгенія, тьотя Галя, Віталій, Анонім, Дмитро, Ботінок, ВК або Бікей, Максим Капелянович, Балу. Величезна подяка вам. Дякую.
Ну і приступаємо, власне, до розіграшу. Тут ви можете бачити сам лот, який ми розігруємо. Це книжка «Молодша Едда» із автографом перекладача Віталія Кривоноса. По суті, ексклюзивна річ, яка прикрасить вашу бібліотеку. Коли я натисну кнопку «Старт», ми побачимо переможця, а також ще 9 додаткових кандидатів. Для чого це треба? Для того, що якщо з головним переможцем не вдасться зв'язатися або виникнуть якісь інші труднощі, я попереджав, що для того, щоб отримати ваш приз, ви маєте або проживати в Україні, або мати змогу забрати свій приз в Україні. Отже, якщо з переможцем не вдасться зв'язатися або виникнуть якісь інші моменти, то в нас буде ще 9 потенційних претендентів, з якими я буду намагатися зв'язатися по порядку. І комусь та дістанеться ця книжка. Зараз виводитися на екран вони будуть з останнього, тобто спочатку кандидати, і в кінці ми побачимо нашого переможця. Отже, готові? Починаємо. Максим Капелянович, анонім. Євгенія, Лесь, Віталій, Максим, Повіталій, Володимир, Денис Наконечний і наш переможець тьотя Галя. Величезна вам подяка, вітаю вас. Ви отримуєте книжку. Я спробую з вами зв'язатися за тим контактом, який ви вказали, або який десь у вас був вказаний. Ви можете не чекати, а також зв'язатися зі мною через Telegram або на e-mail. І якщо все буде гаразд, я передам вам книжку. Вітаю вас з перемогою, дякую за допомогу, всім гарного дня. До побачення.